Вадим Монев'ярович Хабібулін 40 років, адвокат, правозахисник, громадський діяч, політик, державний службовець 10-го рангу. Закінчив юридичний факультет Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого. Магістр права Національної академії внутрішніх справ. Голова Київської обласної колегії адвокатів з 2007 року. Заступник голови при головному управлінні Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві. Голова громадської ради при Державній виконавчій службі України 2011-2014. Голова громадської організації Нова Солідарна Україна з 2014-го.